для шоколадки на горі. Кабеля дуже шикарні. Так, пускозарядні кабеля. Вещи валяются. Техника в рабочем стане. Все. Тепер треба договоритися, кому це все дати. Вона дуже срочно треба. А ну давай я буду дзвонити. Сейчас. Аккумуляторы на месте все. Та вон, дивись, боєприпаси на місці. Боєприпаси поставлені. Значить, снаряди, блін, всередині.